Мене звати Юлія Шпачинська, я телеведуча. 17 квітня я беру участь у благодійному марафоні від фонду «Запорука». Наша мета – зібрати 31 тисячу гривень, адже саме стільки коштує місячна оренда центру для онкохворих дітей «Дача», який зародили запоруківці. Кожен із вас може стати тою краплинкою в океані добра. Під цим відео ви знайдете посилання, як можна доєднатися та допомогти зібрати кошти для малечі. Давайте разом подаруємо посмішку дітям.